Ми зупинилися на тому, що Карл Вьозе або Воус у 80-ті роки поставив питання про маркерні гени, тобто гени, які можуть використовуватися для порівняння дуже віддалених еволюційно організмів, наприклад, бактерій та рослин, бактерій та тварин, для того, щоб з'ясувати загальні напрями еволюції усіх живих істот і реконструювати, яким був філогенез. Тобто використати ці гени фактично як машину часу і зазирнути у минуле значно надійніше, ніж це дозволяє палеонтологія, бо палеонтологія все одно просто порівнює між собою структури, так само як порівнюються між собою структури сучасних організмів. А порівняння генів включає деталізацію сценаріїв, які охоплюють не лише сучасні, але й вимерлі, і зниклі організми, і організми, які не лишили взагалі ніяких викопних рештків. І Карл Вьозе знайшов перший з таких маркерних генів. На сьогодні їх відомо дуже багато. Різні маркерні гени для різних груп, але одними з найуніверсальніших досі залишаються ті, що винайшов Вьозе у 75-му році. Це гени, що кодують структуру рибосомної РНК. І, власне, наприкінці останньої лекції ми якраз згадали, що рибосоми є найдавнішими клітинними структурами, що вони ймовірніше давніші за клітини, що вони, можливо, давніші за ДНК-геноми. І фактично їхня рибосомна РНК є коли колишнім РНК-геномом колишніх проклітинних організмів, відповідно, є сенс порівнювати саме ці структури. І Карл Вьозе це зробив. Він, власне, зробив перше порівняння. Сьогодні смішно казати, він взяв менш ніж 20 видів організмів, приблизно дві третини з них були прокаріотами, приблизно третина була еукаріотами, і що в нього вийшло? У куточку ви бачите оригінальну схему з тієї публікації Вьозе, яка прославила його на увесь світ, а трошки крупніше, ви бачите, до речі, мишку мою? Кивайте, так, бачите мишку, так, супер. Значить, оце осучаснена і спрощена схема того, що побачив Вьозе. Значить, він побачив, що окрім очікуваного поділу живого світу на еукаріотів і прокаріотів, раптом з'явилася третя гілка, третя лінія, яку Вьозе назвав архебактеріями, а ми зараз знаємо як архей. Я сподіваюся, що слово архей ви вже всі добре знаєте, правильно? Ця інформація вже є і в шкільному курсі теж. Власне, відкриття Вьозе стало першим відкриттям таксономічної групи, забезпеченої саме молекулярними даними. Саме молекулярні дані дозволили Вьозе з'ясувати, що те, що вважалося єдиним царством дроб'янки, насправді являє собою дві різні групи, обидві з прокаріотичною будовою клітини, але тим не менш, ось подивіться на історичну схему Вьозе, виявилося, що археї, одразу виявилося, що археї ніби ближче до еукаріотів, ніж до решти прокаріотів. Таким чином, група дроб'янки, яка об'єднує бактерії та архей, виявилася парафілетичною, тобто неприйнятною. Це одразу змінило структуру системи органічного світу на найвищому таксономічному рівні. Трошки згадаємо про те, хто такі археї. Я колись про це розповідав, бо цього не було в шкільному курсі, а мікробіологію вивчають вже на третьому курсі. Археї є представниками одноклітинного світу, які сформували свої основні адаптації ще у часи протерозойської ери, коли склад земної атмосфери, клімат і так далі були абсолютно іншими. І сьогодні вони переважно трапляються в тих небагатьох ділянках земної поверхні і дна морських дна водойм, де ці умови протерозойської, палеозойської ери досі зберігаються. Це різноманітні гарячі джерела, підводні вулкани, знамениті чорні курці, це теж, власне, різновид підводних вулканів, глибоко
глибоководних. В цих специфічних умовах, які виглядають дуже незвично для нас, і дихати там складно, і еукаріоту там і вижити майже неможливо. Бачите, тут ось такий якийсь вулканічний газ куриться згори, скоріш за все, він не дуже приємно пахне. І ось у цій водоймі, яка насичена кислотою, яка насичена сіркою і різними іншими мінералами, теплиться життя, оці коричневі, зеленуваті такі тяжі, це, власне, скупчення мікроорганізмів, і цими мікроорганізмами якраз і є археї. Але якщо подивитися на них морфологічно, вони виглядатимуть просто як бактерії. І саме бактеріями їх вважали мікробіологи, які їх відкривали потроху протягом 20-го століття. Тим не менш, після того, як Вьозе зробив своє відкриття, почалися детальні дослідження архей, бо треба було зрозуміти, як це так, такі просто бактерії виявляються третім фундаментальним навіть не царством, а над царством живого світу, бо якщо еукаріоти – це одна група, правильно, а там точно декілька царств, на той момент принаймні 3-4, відповідно, і археї – це більш ніж царство. І з'ясувалося, ви це будете вивчати в мікробіології, що археї мають непритаманний решті клітинних організмів склад біологічних мембран. Їхні мембрани складаються не з фосфоліпідів. Археї мають непритаманний іншим клітинним організмам склад клітинних стінок. В них переважає речовина під назвою псевдомуреїн, яка не має стосунку ані до муреїну, ані до целюлози, ані до хітину. Це абсолютно інша речовина. В них своєрідні ознаки структури геному, які є проміжними між прокаріотами, типовими бактеріями та еукаріотами. В них унікальні метаболічні шляхи, тобто обмін речовин у них не такий, як у решти організмів. Деякі процеси, такі як метаногенез, такі як прохання виключити мікрофон того, бо він включений, і включити відеокамери Володимир та інших тих, кого вони виключені. Так, вибачте. Відповідно, висновки, зроблені Карлом Вьозе, цілком підтвердилося, дійсно знайшлася дуже сильно відокремлена і дуже цікава, бо древня і досі існуюча група організмів, пристосованих до умов життя такими, якими вони були мільярд років тому і навіть більше. Власне, Вьозе не змінив відношення між групами рослин, тварин, грибів і так далі, але він зробив найбільше. Він створив наступний рівень, найвищий рівень таксономічної ієрархії, який називається домен. Наголос домен неправильний, треба казати саме домен. І ось цей домен, таких доменів Карл Вьозе запропонував три бактерії, археї, первинно архібактерії, та еукаріоти. І почалося. Бо усім одразу захотілося використати запропонований Вьозе метод для вирішення інших таксономічних проблем. І на початку 1990-х років почалася доба таксономічної революції. У другій половині 80-х кількість розшифрованих нуклеотидних послідовностей стала достатньою для того, щоб визначити еволюційні зв'язки вже у межах бактерій, у межах архей і, головне для нас з вами, у межах еукаріотів, тобто кожен окремий домен почати теж шляхом порівняння послідовності ДНК розглядати як еволюційне дерево, клубок еволюційних ниток, який треба розплутати. Однією з перших робіт за філогенією еукаріотів є робота Волтерса і Ердмена 88-го року. Коли з'явилися ці перші
відомості, дуже важливо, що вони збіглися з результатами цитологічних досліджень, які, як ви пам'ятаєте, були зроблені у 70-80-ті роки, і показали важливість цитоскелету, джгутикового апарату, будови мітохондрій тощо. Тобто, фактично, з'явилася можливість узгодити нові і абсолютно незвичні, нестандартні за структурою молекулярні дані з даними цитологічними, з даними фенотипічними. Таким чином, вченим стало зрозуміло, що ті парадоксальні результати, які з'являються в них у лабораторіях після секвенування ДНК, не є артефактом, не є помилкою, а є саме розшифруванням давніх зв'язків спорідненості між живими організмами. У результаті використання одночасно молекулярних, молекулярно-генетичних і цитологічних критеріїв у 2000-ні роки відбувся радикальний перегляд систематичної структури органічного світу. І цей радикальний перегляд Майклом Содженом у 95-му році був названий таксономічною революцією. Цікаво, що первинно Соджен сказав, що таксономія, систематика зараз переживає реформу, яку за глибиною можна порівняти хіба що з реформою Лінея. Через деякий час він виправив себе і сказав, що те, що відбувається у систематиці зараз, за глибиною перетворень не можна порівняти навіть з реформою Лінея. Тобто систематична наука ніколи раніше не переживала настільки докорінних змін. Ну і нам пощастило, бо ці зміни вже відбулися. І на сьогодні ситуація стабілізувалася, але ще нещодавно, у перше десятиліття 21-го століття, систематику страшенно лихорадило, бо чи не кожен день, принаймні кожен місяць, виходили нові і нові молекулярні дослідження, які знову і знову змінювали усталені уявлення, суперечили попереднім аналогічним дослідженням, бо з'являлися нові маркерні гені, більш детальний аналіз, складніші і кращі математичні алгоритми порівнянь цих нуклеотидних послідовностей, бо без математики там нікуди, уявіть собі, що йдеться про послідовності з тисяч нуклеотидів, які порівнюються у сотень і сотень різних видів, тобто який це математичний апарат, якою є кількість можливих імовірних шляхів перетворення однієї послідовності на іншу. Це космічні цифри. Тому підключилися комп'ютерщики, з'явилася окрема наука під назвою біоінформатика, яка, власне, розглядає молекулярно-генетичні дані просто як математичний код, який треба аналізувати суто математичними методами. І фактично змінилася практика роботи систематика. Якщо усі століття до цього систематик просто збирає матеріал, збирає гербарій, там відловлює тварин, фіксує, описує морфологічно, як вони виглядають. Якщо раніше такої морфології не було, він описує новий вид. Сьогодні перше, що він має зробити, це виділити ДНК, одержати нуклеотидну послідовність, порівняти з існуючими нуклеотидними послідовностями і довести саме молекулярними методами, що це новий вид. Таким чином, будь-який систематик з людини, яка просто перебирає гербарій в музеї, перетворився на людину, яка працює у молекулярно-біологічній лабораторії, працює з ДНК, тобто фактично кожний систематик сьогодні є трошки молекулярним біологом, коли одержує молекулярні дані, і трошки програмістом, коли він ці дані аналізує. Так що дійсно відбулася справжня наукова революція і стосовно методів, і стосовно, власне, результатів. Історичних систем органічного світу
які з'явилися у цей перехідний період у 90-ті і на початку 2000-х, дуже і дуже багато. І вони не завжди сильно різняться одна від одної. Але є певні, ну скажімо так, ключові сходинки, через які систематика у цей період пройшла. І, мабуть, найвідомішою системою перехідного періоду, коли дещо вже стало зрозумілим, а дещо ще зрозумілим не було, стала система Томаса Кавальє Сміта, опублікована у 93-му році. Томас Кавальє Сміт – це видатний англійський систематик, він ще живий, він наш старший сучасник. Він, власне, вже згадувався нами як людина, яка звернула увагу на важливість джгутикових апаратів і цитоскелету як таксономічного критерію. І він, ну, кожні, я б сказав, 3 роки публікував нову систему органічного світу, детально розроблену, яка спиралася на усі наявні останні найновіші дані. Остання його система, власне, авторська, вже вийшла у 2010 році, вже була близька до того, що ми знаємо на сьогодні. Але на той момент вона була вже однією з багатьох, а от його система 93-го року стала першою системою еукаріотів, яка послідовно спиралася на молекулярні і цитологічні дані, набула неймовірної відомості, тому ми саме на ній, на цій системі і зупинимось. Як бачите, еукаріоти, зверніть увагу, що це система не всіх живих істот, а лише еукаріотів. Еукаріоти розділяються на 6 царств. Одразу згадуємо Лідейла, Гордона Лідейла, в якого цих царств теж було немало, навіть більше, ніж у Кавальє Сміта. Серед цих царств є знайомі нам царства анімалія, фунгі і плянти. Причому до анімалій належать лише багатоклітинні тварини, до фунгі належать лише справжні гриби, в нашому сучасному розумінні цього слова. Ну, майже, без мікроспоридій. А до плянти раптово належать зелені вищі рослини, зелені водорості і червоні водорості. Саме такими були результати молекулярних досліджень, червоні водорості, які довгий час вважали найособливішою, найвідокремленішою групою еукаріотичних водоростей, раптом виявилися близькими родичами зелених рослин. І це дійсно так, від Кавальє Сміта і до сьогодні вони об'єднуються в одне царство або надцарство, принаймні в одну спільну групу. Але окрім цих 3 звичних царств, з'явилися 3 абсолютно нові царства. Перше царство – це архезоа, що, звісно, перекладається як найдавніші або давні тварини. Це гетеротрофні організми, які не мають мітохондрій. До них Кавальє Сміт відніс трихомонад, це, ну, за традиційними уявленнями, одноклітинні найпростіші тварини, лямблії і мікроспоридії. Що цікавого у цій групі? Справа в тому, що до 90-х років теорія симбіотичного походження еукаріотичної клітини, теорія ендосимбіогенезу, вона перемогла традиційну теорію ендогенезу і стало зрозумілим, що мітохондрії і хлоропласти являють собою симбіотичних бактерій. Відповідно, якщо це симбіотичні бактерії, які колись прийшли і опинилися всередині еукаріотичної клітини, значить колись були часи, коли еукаріотична клітина не містила хлоропласти і не містила мітохондрії. Щодо первинної відсутності хлоропластів, то тут ніяких питань немає. Звичайно, кожна, ну, фактично кожна гетеротрофна еукаріотична клітина, клітина тварини і клітина гриба, це клітина, яка ніколи не мала хлоропластів.
Хоча є деякі винятки, і деякі гетеротрофи насправді колись мали хлоропласти, але втратили їх, і від них лишилися самі залишки. Ну, наприклад, у малярійного плазмодія, у предків малярійного плазмодія колись хлоропласти були, але в зв'язку з переходом до хижацтва, потім паразитизму, вони були втрачені. Тобто випадків первинної відсутності хлоропластів дуже багато. А як щодо випадків первинної відсутності мітохондрій? Чи існують еукаріоти? Досі існують еукаріоти, нащадки тих еукаріотів, що не встигли здобути мітохондрії. У 90-ті роки, коли було накопичено достатньо цитологічних даних, виявилося, що в дуже багатьох еукаріотів не вдається в клітині виявити типові мітохондрії. І вчені неймовірно зраділи, як ви розумієте, бо це було підтвердженням теорії ендосимбіогенезу, що існують еукаріоти без мітохондрій. Однак, неочікувано, у подальшому з'явилися докази того, що всі ці первинно безмітохондріальні еукаріоти насправді мітохондрії колись мали. І від мітохондрії лишилися, по-перше, мітохондріальні гени в ядрі, а по-друге, спеціальні редуковані редукційні органели, які називаються гідрогеносомами та мітосомами. І вони являють собою продукт спрощення мітохондрії, яка вже не здійснює нормальне окислювальне фосфорилювання, не здійснює аеробне дихання, але все одно присутня в клітині і виконує там якісь функції. Або навіть ніяких очевидних функцій не виконує, але залишається просто як рудимент. І в результаті уявлення про первинно безмітохондріальних еукаріотів було відкинуте, і група первинно безмітохондріальних еукаріотів була ліквідована. Але у 93-му році цих відкриттів ще не було, тому Кавальє-Сміт, резонно очікуючи, що безмітохондріальні еукаріоти мають бути найдавнішими представниками цієї групи, запропонував саме таку систему. Найдавніше, найвідокремленіше царство еукаріотичного світу – це царство первинно безмітохондріальних еукаріотів, тобто еукаріотів, які ще не мають ані хлоропластів, ані мітохондрій, лише ядро і одномембранні органели. Наступне нове царство, запропоноване Кавальє-Смітом, це царство, для якого він свідомо вирішив використати традиційну ще з 19 століття відому назву протозоа, тобто первинні тварини. Це, мабуть, найменш вдала з груп, запропонованих Кавальє-Смітом, бо вона являє собою фактично залишки царства протіста або протоктіста, і складається з численних різноманітних груп, яким ще не знайшлося точне місце в еволюційній схемі живої природи. Хто туди потрапив? Різноманітні амеби, різноманітні джгутиконості з гладенькими джгутиками, гетеротрофні або автотрофні з зеленими хлоропластами, а також інфузорії, слизовики і так далі. Тобто, фактично, це три традиційних класи або типи найпростіших – жгутиконосці, амеби і інфузорії вічасті, а також слизовики, які споріднені з амебами, і ми на сьогодні теж так вважаємо. Ось таку групу запропонував Кавальє-Сміт. І нарешті третє його царство – це, навпаки, найвдаліше нововведення, зроблене Кавальє-Смітом, це царство хроміста. Хромос – це колір, тобто хроміста – це кольорові або забарвлені. І це напрочуд вдала назва для цієї групи, бо йдеться про переважно автотрофні організми, які мають незелені хлоропласти.
Власне, бурі водорості, золотисті водорості, жовто-зелені водорості, криптофітові водорості, динофітові водорості, всі вони мають хлоропласти, забарвлені якимись незвичними комбінаціями пігментів. Окрім них, сюди ж потрапили і їхні безхлорофільні родичі, зокрема, несправжні гриби. Ось бачите, тут намальована сапролегнія, ви її вже вчили. Це бура водорість, це діатомова водорість. Що дозволило Кавальє-Сміту об'єднати всі ці організми? Ну, по-перше, біохімічні дані. Їхні хлоропласти містять хлорофіл С замість хлорофіла Б. По-друге, цитологічні дані. Їхні джгутикові стадії містять перисті джгутики, вкриті мастегонемами, джгутиковими волосками. Ви такі перисті джгутики бачили, коли ми говорили про джгутикові стадії грибів, в тому числі відмінність джгутикових стадій справжніх і несправжніх грибів. І дійсно, Кавальє-Сміт, вперше ввівши цю групу, виявився абсолютно правий, ну, принаймні, правий у головному. Дійсно, деякі представники колишнього світу протистів характеризуються настільки своєрідними джгутиковими апаратами, що є сенс об'єднати їх в єдину таксономічну групу рангу царства на основі припущень про їхню спорідненість. І ці припущення підтвердилися, і в сьогоднішній системі похідне від тодішнього царства хроміста досі використовується. Рухаємося далі. Приблизно в середині 2000-х років, коли даних щодо різноманіття живих організмів на молекулярному рівні стало достатньо багато, систематикам захотілося об'єднати усі наявні дані і зробити консенсусну спільну для усіх систем органічного світу. Це питання було піднято у 2004, здається, чи 2005 році на Всесвітньому протистологічному конгресі, яким головував тодішній президент Міжнародного протистологічного товариства Сайна Едл. Він канадець, здається, ескімоського походження. І тоді, після конгресу, зібралася велика група, понад 20 науковців. Під головуванням, під керівництвом Сайна Едла, вони запропонували систему еукаріотів, яка ґрунтувалася на усіх наявних на той момент даних і суворо слідувала принципам кладистики Хенніга. Ця система Едла зі співавторами 2005 року виявилася дуже вдалою, набула всесвітнього поширення, тому у 2012 році Едл зі співавторами, щоправда, колектив авторів трошки змінився, час плине, хтось додається, хтось навпаки виходить з проєктів, видали другу версію своєї системи, яка вже врахувала дані, що від 2005 до 2012 року накопичилися. Саме ця система Едла 2012 року у 2017 році у спрощеному вигляді увійшла у шкільну програму з біології для поглибленого навчання в Україні. Не пройшло і 5 років. Певний прогрес все ж таки спостерігається. Але і тут не пощастило, бо в 2019 році група Едла запропонувала третю версію своєї системи. І, відповідно, наша програма 2017 року все одно встигла застаріти. Так що я сподіваюся, що ті, хто займаються оновленням програм, врахують цей факт і зроблять якісь корективи у своїй програмі відповідно до найновітніших даних. Що цікаво, від 2005 до 2019 року, скільки це, майже 15 років, система Едла не відчула принципових змін.
вона лише деталізувалася. Коли у 2005 році Едл бачив, ну, і колеги Едла бачили якісь групи малодосліджені, незрозумілі, вони знаходили їм умовне положення у своїй системі або просто не включали її, а включали до додатку до цієї системи. Як організми, так звані incerte sedis, тобто організми з незрозумілим систематичним положенням. А потім їх положення знаходилися, для них створювали царства чи підцарства, чи типи, чи відділи. І, власне, фактично додавали нових царств до вже існуючої системи. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що принцип знайдений вірно. Як ви пам'ятаєте, коли Менделеєв розробив свою періодичну систему, було відомо, ну, третина від тих хімічних елементів, які ми знаємо зараз, правильно? І там залишалися просто порожні місця. І у системі Едла, тобто фактично в сучасній філогенетичній системі живих організмів, теж така приблизно картина. Певний скелет вже закладений, але дослідження продовжуються, бо ще залишається дуже багато груп, положення яких у цій системі ще не встигли з'ясувати. І потрошки з'ясовують. А ось, власне, можемо тепер подивитися на те, що науковці знають сьогодні. І це, також підкреслюю, лише система еукаріотів. Про те, що відбувається зараз з прокаріотами, трохи пізніше. Тож, давайте подивимося. У нас є... зараз хвилинку. У нас є ось таке віяло, яке має одну ручку. Це, власне, спільний предок усіх еукаріотів. І одразу від цього віяла відгалужується декілька головних гілок. Стежимо за мишкою. Дві найдавніші, скоріш за все, групи – це метамонади і дископи. Детально, хто до них входить, ми розглядатимемо з вами у другому модулі, який вже почнеться з наступної лекції. А зараз достатньо сказати, що це примітивні, виключно одноклітинні організми, багато з яких ведуть паразитичний чи симбіотичний спосіб життя, бо відомо, що саме такий спосіб життя є притулком для архаїчних форм, що були витіснені зі звичайних екосистем своїми більш прогресивними нащадками, а десь сховавшись в тілі хазяїна, вони досі можуть виживати. До метамонад належать виключно колишні найпростіші джгутиконосці, до дископ також належать евгленові водорості і акразієві слизовики, несправжні слизовики. Декілька маленьких груп мікроцарств, як їх називають, ми зараз пропустимо. І перейдемо до наступної великої групи. Це група Аморфея, яка має статус супергрупи першого порядку, як це називає Едл, або, якщо зрозуміліше, піддомену або субдомену. Суб – це під, власне. І ця група включає різноманітні гетеротрофні організми, що мають переважно амебоїдну або амебоїдно-джгутикову будову, або, втративши її, перейшли до багатоклітинного чи міцеліального способу життя. Хто сюди належить з відомих нам істот? Класичні амеби, справжні слизовики, справжні гриби зі своїми одноклітинними предками і багатоклітинні тварини зі своїми одноклітинними предками. І нарешті четверта, велика група – це група Diaphoreticus, яка теж має статус субдомену або супергрупи першого порядку, якщо простіше. Вона включає численні первинно
та вторинно фотосинтезуючі організми, а також їхніх гетеротрофних родичів, причому як первинно, так і вторинно гетеротрофних родичів. Це зелені рослини від хламідомонади і до рози, троянди. Це червоні глаукофітові водорості, окремими гілками стають криптофітові і гаптофітові водорості, а також споріднені з гаптофітами сонцевики. Інфузорії. Мене чують? Комп'ютер просто показує, що з інтернетом щось не дуже добре. Інфузорії, споровики, ось тут малярійний плазмодій намальований. Оце кавальє-смітівське царство протіст, вибачте, хромісти, які зараз називаються Страмінопіліс. І ще одна група ризарії, до якої належать радіалярії, фораменіфери, паразитичні слизовики і хлорарахнієві водорості. Тобто, як бачите, змішалися в кучу коні і люди. Майже в кожній великій групі є представники з рослинним способом життя, грибним способом життя, тваринним способом життя і різноманітними проміжними способами життя. Ну, наприклад, от хлорарахнієві водорості – це амеби з хлоропластами. Тобто, з одного боку амеба, псевдоніжки, фагоцитоз, з іншого боку хлоропласти. І, відповідно, в сучасній системі відбувся остаточний розрив з традицією формування таксонів на підставі таких простих ознак, як спосіб життя чи спосіб живлення, бо ці ознаки це просто екологічні професії, які організми обирають у певних умовах, але можуть так само легко, як обрати, так само легко їх і змінити, і відмовитися від певної стратегії життя, перейшовши до іншої. Ось, власне, тут, ну, це для конспектування, але коротенько пройдемося по цьому, що, власне, характеризує сучасну систему і дозволяє радикально відрізнити її від усіх попередніх підходів. Більшість надцарств і царств утворена колишніми протістами. Тобто перелік царств дуже довгий, і більшість царств – це одноклітинні. Багатоклітинних царств, ну, фактично, царств, які включають багатоклітинні форми, не більше, ніж у Кавальє-Сміта. Хвилиночку, мені треба батарейку підключити. Все добре. Тобто, не дивуємося, що більшість царств – це якісь несолідні, маловідомі істоти, які зазвичай проходили на початку курсів ботаніки чи зоології. Далі, те, що я вже сказав, в кожному з цих царств чи надцарств можна одночасно зустріти рослинні, грибні і тваринні форми. І це вже нікого давно не дивує. Приклад на царство Сар, до якого входять одночасно діатомові водорості, гриби ооміцети і тварини в лапках інфузорії. Що стосується типових класичних тварин рослинних грибів, то ці царства остаточно очищені від неспоріднених форм, спроби це зробити робила ще Марголіс у свій час, і зайняли своє положення у системі органічного світу, яке визначається історією їх виникнення, а не способом живлення. Ми підійшли до останнього пункту. Те, що відбулося у систематиці прокаріотів і у загальній структурі системи органічного світу протягом останнього 1-2 десятиліття. Тридоменна система Карла Вьозе, нагадаю, що розділяла увесь живий світ на бактерій, архей і еукаріотів, у 2000-х роках стала загально прийнятою. Але первинне враження про археї як найдавніших клітинних організмів, найвідокремленіших, уявляєте, інша навіть біохімія мембран, це уявлення не підтвердилося, це враження виявилося хибним, адже подальші дослідження підтвердили
той результат, що археї на еволюційному дереві життя ближчі до еукаріотів. І все б нічого, бо за схемою Вьозе археї все одно являли собою єдину гілку, яка починається від спільного предка. Пам'ятаємо, що згідно з парадигмою Хенніга, лише такі таксони мають право на існування, що включають усіх нащадків спільного предка. Але дослідження різних груп архей призвели досить швидко, вже у 80-ті роки, до розуміння того, що археї бувають принаймні двох різних типів. Ось подивіться на схему: еврі-археоти та крен-археоти. Ну, крен – це джерело, а еврі – це усюди. Назви натякають на те, що крен-археоти мешкають в гарячих джерелах, а еврі-археоти можуть бути зустрінені багато де, наприклад, у Селених озерах чи навіть у шлунках жуйних тварин, тобто є більш екологічно універсальними істотами. Але зараз не про це, а про те, що коли ці групи були відкриті, і вчені, звичайно, одразу секвенували їхні маркерні гени, вони побачили, що крен-археоти містять у своєму маркерному гені номер 2, це вже не рибосомний ген, це ген білка, який забезпечує процес трансляції, він називається EF1. Альфа, тобто фактор елонгації 1 альфа, або фактор елонгації ТУ, в цьому білку, вірніше в гені цього білка, у положенні 11 з'явилася інсерція, тобто вставка двох нуклеотидів, двох аденинових нуклеотидів. Це тут і написано 11АА інсерт, тобто вставка двох нуклеотидів АА у позиції 11. Так от, ця мутація, нічого незвичного в такій мутації немає, подібні мутації простежуються в усіх клітинних організмів, і вставки, і делеції, навпаки, зникнення нуклеотидів, і нуклеотиди міняються місцями, і один нуклеотид заміняється на інший, тобто просто така собі мутація. Але проблема в тому, що така сама мутація, ось вона тут показана цією рожевою зарубкою такою, така сама мутація є в усіх еукаріотів. І це означає, що можливо, але такої самої мутації немає у еврі-археотів, у другої групи архей. І це означає, що можливі два сценарії. Або крен-археоти і еукаріоти незалежно один від одного набули цю мутацію, або ж мав місце спільний предок крен-археотів і еукаріотів, який, однак, не є предком усіх архей загалом, тобто не є предком еврі-археотів. І, власне, від цього спільного предка крен-археоти і еукаріоти успадкували цю мутацію. Біоінформатика – точна наука, вона вимірює імовірності тих чи інших подій. І виявилося, що імовірність того, щоб крен-археоти і еукаріоти набули таку мутацію незалежно один від одного, вона зникаюче мала, тобто фактично цією імовірністю можна знехтувати. І вже у 80-ті роки Лейк запропонував гіпотезу, яку він назвав еоцитною гіпотезою, згідно з якою еволюційні події відбувалися саме так. Від спільного предка архей та еукаріотів спочатку відгалужуються еврі-археоти, потім крен-археоти і потім, власне, еукаріот. Ну і що, скажете ви? Ну, якісь подробиці про якихось одноклітинних, про яких ми сьогодні чуємо вперше. Але справа в тому, що якщо еволюційне дерево виглядає саме так, то ніякого домену археї бути не може. Бо археї виявляються парафілетичною групою. Ось що там написано, згідно з якою археї не окрема гілка дерева життя, а парафілетична група, що об'єднує предків еукаріотів.
І у 2015 році ця гіпотеза повністю підтвердилася. Розповідаю, як це було. Ні, я маю розповісти, як це було трохи пізніше. Дивно. А, ось. Зараз. Значить, детальні дослідження різноманітних архей призвели у 2015 році до побудови двохдоменної системи Патріка Фортьє. В ній, у цій системі, дерево життя розділяється на дві, а не на три гілки. І одна з цих гілок – це увесь світ бактерій. А друга гілка починається теж як прокаріотична, і це логічно, бо спільний предок цих двох гілок явно був прокаріотом. Далі формується послідовно декілька дивергенцій, тобто декілька розгалужень, які призводять до формування декількох сучасних груп архей, які дожили до нашого часу. І остання дивергенція призводить до формування еукаріотів, на початку яких подія ендосимбіогенезу, яка призвела до формування еукаріотичної клітини. Таким чином, археї – це просто група прокаріотичних предків еукаріотів, тобто тих самих еукаріотів без мітохондрій, без хлоропластів і без ядра. І, відповідно, вони не формують окремий домен життя, а є просто найархаїчнішими представниками тієї ж самої еволюційної гілки, до якої належать і еукаріоти. Ця об'єднана група, що включає прокаріотичних архей і еукаріотичних еукаріотів, ядерних еукаріотів, одержала декілька назв. Її називають аркарія, тобто археї та еукаріоти, або неомура, або навіть архея сенсу лято, тобто археї в широкому сенсі, в настільки широкому сенсі, що він включає навіть еукаріотів. Все це звучало дуже дивно. Ну, взагалі, в систематиці усі звикли до неймовірних новин, але це було вже занадто. Але у тому ж самому 15-му році відбулося справжнє відкриття, не лабораторне, а таке, що починається з експедиції. От ви бачите мапу. Біля узбережжя Норвегії знаходиться підводний вулкан, який називається замок Локі. Ну, того скандинавського бога, який прославлений нещодавніми голівудськими фільмами. З цього замка Локі експедиція морська взяла проби донних осаджень. І ці проби були досліджені методами метагеноміки. Метагеноміка – це наука, яка вивчає генетичну інформацію з природних середовищ. Можна зібрати воду з озера або ґрунт у вас під дому, або донне відкладення біля замку Локі, і виділити звідти всю наявну там ДНК. І якщо всю її дослідити і секвенувати, то ми знайдемо інформацію фактично про усі живі істоти, які в цій ділянці присутні або нещодавно були присутні, бо ДНК присутня і в посліді, і в відмелих залишках, ну, звичайно, в різноманітних, там, не знаю, лусочках шкіри або лусках риби і так далі. Все це є джерелом ДНК, і все це можна методами метагеноміки дослідити і з'ясувати, хто там живе. Так от, окрім іншого, в цій пробі з джерела замок Локі у 15-му році були виділені гени раніше невідомих архей, які виявилися дуже близько спорідненими з еукаріотами. Тобто виявилися тією самою проміжною ланкою між світом прокаріотів та світом еукаріотів. Оскільки ці організми
займають таке проміжне положення. Їм почали шукати якусь звучну назву і врешті назвали їх Локі-археями. Ну, по-перше, бо вони були знайдені у місцині, названі на честь Локі. А по-друге, тому що Локі, як ви пам'ятаєте, знаходиться десь посередині між добром і злом, так? Коливається постійно між тим, яку сторону, який бік обрати, темний чи світлий. А відповідно, Локі-археї знаходяться десь посередині між прокаріотичним та еукаріотичним світом. Але це було лише початком, бо за скільки 5 років, які пройшли від відкриття Локі-архей, було знайдено ДНК декількох десятків видів, які, окрім відділу Локі-архей, сформували ще декілька нових відділів, які стали вже жартома називати на честь інших скандинавських богів, хоча відкривали їх в будь-яких умовах. Так з'явилися Одін-археї, Хеймдаль-археї, Тор-археї і так далі. І всіх цих організмів, зрозуміло, об'єднали у надвідділ під назвою Асгард-археї. Асгард – це в скандинавській міфології, відповідно, місто або країна богів. І ці Асгард-археї на сьогодні являються кандидатами на звання проміжної ланки між прокаріотами та еукаріотами. Це, власне, остаточно підтвердило тезу, що між археями і еукаріотами немає чіткого кордону, і це фактично єдина група, в якій ми можемо простежувати етапи еволюції від примітивної прокаріотичної до досконалої еукаріотичної клітини. Це скан з запису в соціальній мережі одного з систематиків, що є коментарем до філогенетичної праці 18 чи 19 року. В цій праці показане положення стосовно еукаріотів та решти архей, оцих чотирьох відомих на той момент груп Асгард-археї, археї Асгарда. Як бачите, зелені Локі-археї, помаранчеві Тор-археї і жовті Одін-археї знаходяться поряд з гілкою еукаріотів. З іншого боку, ще ближче до гілки еукаріотів, найближче до них, є гілка Хеймдаль-архей. Таким чином, еукаріоти стають лише підгрупою всередині комплексу архей Асгарда. Ну і жартівлива фраза «вибач, Вьозе» якраз вказує на те, що тридоменній системі Вьозе прийшов кінець і відбулося об'єднання архей та еукаріотів у єдину супергрупу, величезну групу, в якій вже частина представників мають прокаріотичну клітину, а частина представників мають еукаріотичну клітину. Я не включив до цієї презентації відкриття 19-го року, про це ми поговоримо вже у наступній темі. Йдеться про те, що коли у 15-му році знайшли гени Асгард-архей, цих Асгард-архей ніхто не бачив. Були відомі, власне, лише гени. Звісно, сьогоднішні молекулярні біологи за самою будовою генома, за тим, які гени в ньому присутні, можуть багато що про організм сказати. Але все ж таки не настільки, щоб детально описати його зовнішній вигляд. І скептики одразу сказали, та ну, чи не занадто рано ви говорите про сенсацію? Це ж усього лише генетична інформація, можливо, це якась помилка. Але у 19-му році нарешті представника Асгард-архей вдалося побачити
І на сьогодні ми вже розуміємо, що це не артефакт, не помилка Метода, це реальні організми, які дійсно є проміжною ланкою на шляху від прокаріотів до еукаріотів, але проблема в тому, що вони мають суто прокаріотичну будову. Тобто, хоча на еволюційному дереві вони є проміжною ланкою між прота і еукаріотами, стосовно морфології вони типові прокаріоти, і відповідно між ними та справжньою еукаріотичною клітиною ще щось є. І що, власне, ми про це поговоримо вже у другому модулі. А зараз декілька останніх речей. У 16-му році група під керівництвом Лори Хаг, яка теж досліджувала метагеномні дані, на цей раз, про що правда, не з глибоководних гарячих джерел, а з простих прісних водойм Європи, неочікувано повідомила про відкриття іще однієї величезної групи живих організмів, яку досі теж ніхто не бачив. Це теж лише генетична інформація. Ось подивіться, як виглядає еволюційне дерево, побудоване комп'ютером. Це не людина малювала, людина лише оформлювала, у ці кольорові додавала елементи. Дерево з акцентом на різноманіття прокаріотів. Дивіться, оця велика і вузька гілка – це археї та еукаріоти. Численні гілочки вузенькі – це різноманітні археї. А оця зелена гілка – це еукаріоти. Як бачите, вони дійсно утворюють одну єдину гілку дерева життя. Далі. Ось тут приблизно спільний предок всіх живих істот. І від цього спільного предка от сюди відходить увесь різноманітний світ бактерій. Ну, вони дійсно давніші і, відповідно, різноманітніші стосовно їхніх генетичних властивостей. Тому не дивуємося, що це віяло-кольорове віяло бактерій виглядає значно ширшим і багатшим, ніж віяло-еукаріотів. Бо всі еукаріоти, зрештою, походять від відносно недавнього спільного предка. А історія бактерій, усіх груп бактерій, значно довша. Але тепер подивіться от сюди. Оце таке крило синього кольору. Це окрема група прокаріотичних організмів, яких досі ніхто не бачив. Зверніть увагу на червоні цятки. Ними позначені групи, виділені на основі метагеномних досліджень, тобто ДНК є, геном відомий, геном зібраний, але як виглядає його власник, досі не зрозуміло. І це величезне крило, яке складається вже з десятку відділів, з сотень видів, так званих видів кандидатів, бо повністю описати це як види неможливо, бо їх ніхто не бачив ще й не культивував, так звані некультивовані групи. Всі вони утворюють величезну самостійну групу у межах бактерій, але достатньо сильно відокремлені від решти бактерій. Таким чином, цей сюрприз, власне, відкритий Ларою Хог, виявився в тому, що ми пам'ятаємо, як світ прокаріотів розпався на бактерії і археї, а тепер світ бактерій знову розпався на дві половинки. Одна половинка – це всі-всі-всі відомі на сьогоднішній день бактерії, а друга половинка – це приблизно така ж за обсягом група, яка повністю складається з невідомо яких бактерій. І тут дивно не те, що багато з існуючих на сьогодні мікроорганізмів ми досі не бачили. Цього можна було очікувати, не те вони і мікроорганізми. Якщо вони не ростуть на поживному середовищі, наприклад, то у мікробіологів просто немає способів їх знайти і дослідити. Сюрприз не в цьому, а в тому, що величезний відсоток таких некультивованих, тобто невідомих досі науці в повній мірі бактерій, є родичами одна одній, тобто формують єдину групу на рівні
принаймні надцарства. Тобто, уявляєте, у нас є надцарство, що складається з сотень видів, і жоден з цих видів досі ніхто не бачив. Чому? Ось, власне, що об'єднує їх? Що всі ці сотні видів, споріднені одна з одним, зробила невидимими для мікробіологів? Існує декілька припущень. Найочевидніше припущення, що це якісь внутрішньоклітинні паразити або ендосимбіонти, і ми просто приймаємо їх за які-небудь внутрішньоклітинні включення, органелки, пухирці, а насправді це ніщо інше, як окреме надцарство прокаріотичних організмів, які всі живуть всередині інших клітин, і саме тому, власне, ми їх досі не бачимо, лише знаходимо сліди їхньої ДНК. Оце, мабуть, найбільша загадка сьогоднішньої систематики взагалі, і, звичайно, всі з нетерпінням чекають на те, щоб хтось з мікробіологів нарешті показав нам, хто ж вони, де вони ховаються. Від відкриття Локі Архей до їхньої першої мікрофотографії пройшло 4 роки. Ну, якщо темп буде витриманий, то вже наступного 21-го року, чи може 22-го, ми нарешті побачимо відповідь на цю загадку про друге надцарство в домені бактерій, яке поки що має тимчасову назву CPR, Candidate Field Radiation, тобто різноманіття типів кандидатів або відділів кандидатів, ця група нарешті одержить і морфологічні описи.